Друзі, всім привіт! Отримали посилку від Розетки. Андрій Володимирович починає розпаковувати. Це конструктор LEGO Creator. Саме модель вогняний дракон. Ми з колегою подивимося, що знаходиться всередині. О! Це мені буде. В коробці було два пакетики і три інструкції. Цього набору можна скласти три фігури. Скорпіон. Шаблозубий тигр. Та самого вогняного дракона. Дякую за перегляд! Хай щастить!